У 2018 році Міністерство освіти і науки створило 8 центрів колективного користування унікальним науковим обладнанням. Розміщені вони по всій Україні. У Сумах такий центр був створений на базі Сумського національного аграрного університету. Проректор з наукової роботи Сумського національного аграрного університету Юрій Денько говорить, працівники СНАУ постійно працюють в напрямку розширення матеріальної бази для проведення наукових досліджень. Підтвердженням цього є відкриття 2 сучасних наукових лабораторій. Одна лабораторія ПЦР-аналізу, яка створена за грантові кошти. Ми єдиний в Україні університет, який має 2 проекти Erasmus Plus рівня К2 на проведення наукових досліджень і розширення наукового потенціалу. І от один із цих проєктів якраз підготовка фахівців лабораторної справи. Це унікальний проєкт. І там були закладені кошти на створення наукової лабораторії. От сьогодні ми будемо відкривати таку одну лабораторію. Інша лабораторія – це лабораторія екологічна. От ми якраз зараз в ній знаходимося. Це лабораторія для проведення досліджень ґрунту, для дослідження повітря, для дослідження радіації в рослинах, в місту важких металів. Лабораторія екологічного землеробства створена за кошти, виділені Міністерством освіти і науки України. Вона обладнана мікроскопами з потужними камерами, які здатні проводити дослідження навіть онлайн, сучасним газовим хроматографом та інфрачервоним експрес-аналізатором зернових, олійних, комбікормів і сировини. Він унікальний і аналогів поки що у нас немає. Для чого робляться всі ці дослідження? Для того, щоб визначити ту чи іншу культуру, її якість та вміст тих чи інших біологічних та хімічних компонентів. Ви вже працювали на цьому? Так, ми поки що працюємо над введенням нових калібровок. Уже введені у нас такі культури, як пшениця, соняшник, соя. Не менше вражає своєю сучасністю і навчально-наукова лабораторія ПЛР-діагностики. В ній можна проводити аналізи на якість сільськогосподарської продукції, виявлення ГМО-конструкцій у продуктах рослинництва та тваринництва, а також багато інших корисних досліджень. Встановлення особливостей, молекулярних особливостей успадкування ознак сільськогосподарських культур. Це також вивчення селекційної цінності вихідного матеріалу, картування геномів, маркування відповідних генів, а також проводити дослідження на генетику імунітету рослин. Стати свідками урочистого моменту відкриття лабораторій завітала і делегація інвесторів з Німеччини. Вони вже тривалий час працюють над тим, щоб побудувати партнерські зв'язки між Україною та Європейським співтовариством, та надзвичайно зацікавлені у розвитку свого бізнесу у сфері харчових продуктів у Сумській області. Тобто ми хочемо дуже тісно співпрацювати з Сумським національним аграрним університетом з тим, щоб разом в майбутньому виробляти ці високоякісні продукти. Сумський національний аграрний університет показав нам дуже прекрасний приклад того, що ця комбінація партнерства між владою, університетом та німецькими партнерами з бізнесу привели до потужного розвитку університетської бази, яка й надає нам можливість подальшому використовувати її і спільно працювати. Тому, безумовно, ми дуже раді спостерігати за тим, наскільки потужний розвиток має вже ваш університет. Голова Сумської облдержадміністрації Микола Клочко впевнений, такий симбіоз науки, влади та бізнесу завжди дає позитивні результати. Дуже приємно, що Сумська область стає більш привабливою для інвесторів. Хоча спочатку, ще 3 роки тому, вони не вірили в те, що взагалі можуть тут працювати. Але зараз вони побачили взаємодії влади, бізнесу, те, що дозвільні процедури, які залежать від обласної адміністрації, від місцевої влади, вони досить швидко проходять і бачать тут великий потенціал. Окрім відкриття 2 лабораторій, в університеті також провели навчально-наукову панель під назвою «Використання наукових приладів для вітчизняного агробізнесу». Реалізувати область і підняти на такий рівень аграрну науку, аграрний сектор –
то от якраз оцей проєкт, який ви розпочали, і ми б тоді підкріпили тоді створенням отакого аграрного сектору, аграрного кластеру в поєднанні однієї освіти і іншої освіти, буде дуже добре. То я дякую вашим науково-педагогічним працівникам, вашим науковим працівникам за той вектор, який ви взяли. Планується, що в цих лабораторіях проводитимуться не тільки студентські наукові дослідження, але й фахові експертизи для різних галузевих установ. Розвиток науки та техніки нині не дозволяє стояти на місці, а вимагає постійного вдосконалення.